Насправді, не питання в тому, де в якій камері хто сидить. Насправді, ви ж розумні всі люди, журналісти, ви ж знаєте, що це спецоперація влади для того, щоб відволікти вашу увагу і увагу суспільства, в першу чергу, від того, що вирок цей абсолютно незаконний, що в жодній нормальній цивілізованій країні такого вироку просто не могло би бути. Ми можемо довго обговорювати різні інші питання, але це просто відволікання суспільної уваги і не більше того. Тому я би хотів звернутися до всіх журналістів України і попросити їх, відрізняйте зерно від полови і, будь ласка, не ведіться на ті провокативні спецоперації, які щодо вас, в тому числі, вчиняються діючою владою. Коли їм нема що сказати, немає у них відповіді на питання, чому Тимошенко етапували в Харків, і вони нам показують рішення Шевченківського суду, де написано, що вона повинна перебувати в Лук'янівському СІЗО, і кажуть, от ми виконуємо це рішення суду. Тобто це от свідчить про рівень абсурду і рівень бредовості всієї ситуації навколо Юлії Володимирівни. З одного боку, але з другого боку, як для мене, це страшно просто. В нашій країні ніхто не може себе захистити. Жодна людина не може себе захистити. Тільки тому, що є воля іншої людини, яка має владу. По відношенню до Тимошенко – це президент Янукович. По відношенню до звичайних пересічних громадян України – це чиновник на їх рівні. Ну завтра кожного із вас посадять в тюрму. Покажуть рішення суду, де написано, що ви вільна людина, і скажуть, ми це рішення виконуємо. І це і посадять вас в шикарну золоту клітку в тюрмі. І будуть розказувати, які добрі у вас умови перебування. Замість того, щоб відповідати на питання, за що сидить Тимошенко. Сьогодні Служба безпеки України оприлюднила інформацію про те, що ви і Євгенія Тимошенко отримали право відвідувати Юлію Володимирівну. Чи дійсно це так? І два рази на тиждень для Євгенії. Як вважаєте, це нормально, ненормально? Ви знаєте, мене дивує дещо інше. Коли Служба безпеки робить щось, або влада робить щось, що вона вважає позитивним, вони чомусь про це зразу повідомляють через засоби масової інформації. От я вам скажу, я захисник у справі, Євгенія захисник Юлії Володимирівни у іншій справі. Чому мене пустили постійно, а її пустили на 2 дні? Це перше питання. Питання друге. Чому я про це дізнаюсь із засобів масової інформації, а не від слідчого СБУ? Я про це не знаю. Я не отримав ще дозволу, тому мені важко говорити про те, чи правдива ця інформація, чи неправдива. Я єдине, що можу сказати, що між повідомленням в ЗМІ і фактичним документом відстань дуже великої дистанції. І що ми отримуємо сьогодні на руки, якщо отримуємо, я не знаю. Але мене дивує це, от таке, знаєте, коли зробили щось нормальне, а чого вони замовчують розслідування щодо оцієї зйомки незаконної, яка відбувалася в приміщенні? А чого вони замовчують, що зараз щодо Тимошенка застосовується 24-годинне відеоспостереження? Що ж вони не публікують переліки людей, які це роблять? Не заявляють про це на весь світ? Тому, насправді, от я ще раз підкреслюю, ця заява, вона, звичайно ж, для нас позитивна, бо ми отримуємо можливість, принаймні, відвідувати Юлію Володимирівну, слава Богу, на 7-й день її перебування. От. Але навіть в цій ситуації вони порушили закон. А що вам відомо про умови утримання Юлії Володимирівни? Умови, як зазначив керівник Харківської і Качанівської колонії, стандартні для цієї колонії. А ті фотографії, які пенітенціарна служба розмістила, вони відповідають дійсності? Ви знаєте, от я ще раз хочу відповісти на ваше питання. Не підміняйте тезу в дискусії. От я тільки що 5 хвилин говорив про те, що вас зараз вводять в блуд, пробачте за таке слово, щоб ви обговорювали, на якій постілі спить Тимошенко, куди вона ходить, чи є у неї там щось в камері, чи це не грає ніякої ролі. Вона не обирає собі приміщення, де вона знаходиться, в тюрмі. Не вона обирає. Так само, як не вона обирала спосіб її етапування з Києва до Харкова. Це пенітенціарна служба розказує, що Тимошенко розвертає якісь автозаки. Ну це для ідіотів, пробачте, теза. Для ідіотів. Тому я підкреслюю ще раз. Питання абсолютно в іншому. Людина незаконно
протягом півроку перебуває в тюрмі ні за що. Вона отримала 7 років ні за що. І яка різниця, де вона зараз сидить і в яких умовах? Це не грає жодної ролі. Вчора керівництво Качанівської колонії заявило про те, що Юлія Володимирівна отримує медичну допомогу в частині ті, які їй прописали в Київському слідчому ізоляторі. Так от, хочу офіційно сказати, що в Київському слідчому ізоляторі їй прописали знеболююче. Тобто Тимошенко, і тому вони формально, знаєте, як відбувається обман? Обман відбувається, коли люди говорять формально коректні речі. Тобто ми робимо те, що нам прописало Київське СІЗО, а Київське СІЗО прописало лише знеболююче. Тобто це не лікування, це знеболююче. А будь-якого лікування вона дійсно не отримує. Це по-перше. А по-друге, я вважаю верхом цинізму вчорашню заяву пенітенціарної служби про те, що вони тримають 24 години світло для того, щоб їм було краще знімати. Це просто верх цинізму, пробачте. Я не знаю, хто це відео проглядає. Я знаю абсолютно точно, що це відео виведено в тому числі на монітор, який перебуває в кімнаті біля камери Тимошенка. Це я знаю точно. А хто його переглядає іще, мені складно сказати. І мені складно сказати, чи з'явиться це відео потім в Ютубі. І як буде на це хтось реагувати. І що буде там зафільмовано. Це вже якийсь повний маразм. А вони потім будуть розводити руки, і Пшонко буде казати, ми порушимо кримінальну справу. Яка проблема знайти людину, яка, припустимо, викинула в Ютуб попередні зйомки? Зробила це незаконно. Сама зйомка була незаконною, і її публікація в Ютубі була незаконною. А коли ви зможете відвідати Юлію Тимошенко? Коли? Я бачився з нею вчора. В якому вона стані? Юлія Володимирівна, в якому може бути стані людина, яка вже 6 місяців перебуває незаконно під вартою, по-перше, а по-друге, яка з 5 листопада практично не має можливості самостійно пересуватися. Знову-таки, вчора, коли вечір вийшов, передивився новини, я був шокований знов-таки заявою керівництва пенітенціарної служби про те, що Тимошенко ходить у ванну і в туалет, пробачте. Це практично цитата, це абсурд якийсь, маразм. Звичайно, що вона туди ходить, і по-інакшому вона не може бути. Але навіть для того, щоб пройти в ванну, їй треба 10-15 хвилин, це 2-3 метри дистанції. І вони кажуть, вона ходить. Звісно, ходить. Я розумію, що їм би дуже хотілося всім, щоб вона взагалі не ходила. І це їх основна мета зараз. Зробити так, щоб Тимошенка не ходила, не жила, не дихала і так далі. І це з шаленим рівнем і єзуїтства робиться, а вам закидають казачки. Подивіться, де в яких умовах вона живе. І ви на це реагуєте. Коли наступний раз зустрінемося? Я сподіваюся, що завтра. Якщо я дійсно отримую дозвіл СБУ на відвідання, то, звичайно ж, я завтра буду Юлією Володимирівною. Ви на кожне побачення маєте його отримувати, я перепрошую? До сьогоднішнього моменту відбувалося таким чином, що давали дозволи кожен день. І я кожен день, незважаючи на те, що чинним законом будь-який захисник у справі має право на необмежену кількість побачень, необмежену в часі, по суті, нас всіх захисників примушували кожен день ходити і отримувати ті дозволи. Але зараз це виглядало би взагалі якимось абсурдом. Слідчий знаходиться в Києві, вона перебуває в Харкові, і як би це було? Те, що заявив Грабік, що видано постійний дозвіл, якщо це постійний дозвіл, то тоді мені не треба буде кожен день до нього бігати. Але до цього кожен день я їздив в апеляційний суд міста Києва і отримав такий дозвіл. Скажіть, чи ви будете оскаржувати такування? Скарга на невиконання рішення Шевченківського районного суду підготовлена повністю. Ми зараз просто закінчуємо технічні формальності. Вона буде подана або сьогодні до кінця дня, або завтра зранку. І обов'язково будуть подані заяви про скоєння злочину щодо тих співробітників Державної пенітенціарної служби, які приймали безпосереднє рішення про переведення Юлії Володимирівни до Харкова. Тому що це рішення відверто незаконне. Я ще раз підкреслю, вчора керівник Качанівської колонії показав нам, ми запитали, чому перевели Тимошенка. Він сказав, для виконання постанови Шевченківського районного суду. Ми кажемо, а ви можете його прочитати? Він каже, так, обрати щодо Тимошенка Юлії Володимирівни міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в Київському слідчому ізоляторі.
Я кажу, ну почекайте, ну давайте озирнемося направо, наліво. Ми ж не в Київському слідчому ізоляторі і не в Києві. От до такого абсурду доходить все у справі Тимошенко. А до якого суду буде подано ця справа? До Шевченківського району. Угу.